Хмельничанка Інна Левінська прийшла в амбулаторію робити щеплення від грипу. Інна розповідає, рішення вакцинуватися усією родиною прийняли ще влітку. Десь у середині вересня вона почала дізнаватися про наявність вакцин в аптеках. В одній із них стала у чергу. На вакцину чекала півтора місяця. Так як 4 штами грипу буде циркулювати цього епідсезону, то обрати для себе таку вакцину, щоб вона максимально захищала від всіх цих 4 штамів грипу, 4-валентну. Інна від грипу вакцинується не вперше. Спостерігла, цьогоріч бажаючих убезпечити себе від цієї хвороби побільшало. На українському ринку зареєстровані 3 види вакцин від грипу – корейська GC-Flu, інфлювак виробництва Франції та ваксі-грип Бельгії. Для нас, лікарів, різниці великої немає. Головне – зробити захист від грипу, грипоподібних захворювань. Наразі наявність вакцин в аптеках обмежена. Це нам підтвердила телефоном керівник міської комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька. Каже, вони замовляли 1000 доз вакцини, 28 жовтня отримали лише 30 із них, які були розкуплені за півгодини. Наступну поставку вакцин очікують лише наприкінці листопада. Цього року в умовах коронавірусної пандемії щеплення від грипу тим більш актуальне, каже Андрій Азарянський. Який механізм дії? Пацієнт приходить до свого лікаря. Сімейного чи педіатра. Лікар визначає, чи нема протипоказів до вакцинації. Там вони є обмежені, але, наприклад, температура, якийсь гострий стан, наприклад, після перенесення якогось захворювання. Також лікарю можна просто перетелефонувати. Лікар має виписати рецепт та дати холодову сумку, у якій вакцину треба привезти з аптеки. Як це і зробила Інна. Здрасте. Доброго дня. Процедурна медсестра Тетяна Мартинюк розповідає, останнім часом на щеплення проти грипу приходить більше людей, пов'язується її з тим, що вакцина з'явилася в аптеках. І так люди почали активно імунізуватися. Наприклад, на тому тижні було 15 чоловік. Ми зробили щеплення від грипу. З них 7 це були діти, і 8 це були дорослі. І Катя на сьогодні у нас перша від грипу вакцинується. Ну, до кінця дня, думаю, ще прийдуть люди. Зовсім не було страшно, я навіть не плакала. Я вважаю, що потрібно вакцинуватися в першу чергу людям, які входять до групи ризику. Це діти, це люди старшого віку, люди, хто постійно в контакті з людьми, щоб захистити свій організм і захистити тих, хто може захворіти від тебе. Ольга Несмянова, Володимир Паламар. Новини міста.